Вартові неба знищили 12 із 15 ворожих дронів, які мали поцілити Одесу. Про це повідомив голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Брачук. Розповів і куди влучили ворожі безпілотники. На жаль, є влучання. Атаковано було гуртожитки одного з навчальних закладів Одеси. Слава Богу, без жертв. Рятувальники швидко загасили пожежу. У нас 4 п'ятно, вся критично важлива інфраструктура працює в умовах воєнного стану і буде працювати. Домівки жителів Запоріжжя, пошкоджені нічним ворожим ударом, вибуховою хвилею вибило шибки і пробило покрівлі. Обласна військова адміністрація зазначає, що постраждалих немає, усі служби працюють на місці. А на Дніпропетровщині під прицілом московитів був Нікополь, поранений мирний житель. Як інформує обласна військова адміністрація, країна-терористка атакувала місто дронами і артилерією. Обстріли понівечили понад десяток приватних будинків, газогін, електромережу і 9 господарчих споруд. На промисловому підприємстві зайнялася пожежа, яку вогнеборці вже загасили. Трагічний день для Херсонщини. Минулої доби ворог здійснив майже сотню обстрілів в області, поцілив по місту 16 разів, загинули 23 людини, 46 серед них і 2 дитини, вони поранені. Під вогнем були місця, де перебували суто цивільні – магазини, вокзал, автозаправки, центральна частина Херсону. І більше про обстріли у матеріали Тетяни Олійник. Зранку Росія атакувала житлові будинки Дар'ївської громади на Херсонщині, повідомила військова адміністрація області. Одна людина загинула. У Херсоні 3 загиблих і 5 поранених через обстріл окупантами єдиного гіпермаркету, який працює у місті. На цьому загарбники не зупинилися. Вже вдень ударили по залізничному вокзалу Херсону. Серед постраждалих – дитина. Її доставили в лікарню у важкому стані. А ще провідник. Йому надають першу допомогу. Зачепило й карету швидкої. За словами голови ОВА Олександра Прокудіна, медики не постраждали. Рятувальники працювали в посиленому режимі. Гасили пожежу просто під час обстрілу. Ракета прилетіла і поряд із продуктовим супермаркетом. Влучила в автостоянку поряд, пошкодила дах магазину. Є загиблі серед цивільних. Ракета не влетіла в сам магазин, как бы срезала крышу и врезалась там на стоянке в асфальт. Тут пошли осколки от металла, от крыши. Дым, паника сразу это. Всех оглушило, короче. Люди, которые там находились, я видел двоих мертвых. На груду каміння перетворився приватний будинок у місті. Життя господаря врятував щасливий збіг обставин. Чоловік розповів, що на момент обстрілу його не було вдома. Я був на базарі, заїхав до другу, мені повезло, що я до другу заїхав. Розмовляємо, дзвонить сусід, говорить, тобі попало. Я ж бігом сюди, бо тут балон пропан, а там... Гучно було і в області. Російська авіація атакувала кізоми з Білозерської громади. Ворог випустив по населеному пункту 3 керовані авіабомби. Ущент зруйновано 3 житлових будинки та пошкоджено газопровід. Московити вбили і 3 енергетиків, які виконували відновлювальні роботи поблизу села Степанівка. Росіяни обстріляли Михайлівку, Гаврилівку та Тягин. Пошкоджено житлові приміщення, постраждалих там немає. Це дуже добре. Через обстріл Токарівки Дар'ївської громади одна людина загинула на подвір'ї власного будинку. Отримала травми несумісні з життям. Це 47-річний чоловік. На вихідні у Херсоні оголосили подовжену комендантську годину. Вона триватиме від вечора п'ятниці з 20-ї години і до 6-ї ранку понеділка 8 травня. Для сприяння безперешкодженої роботи правоохоронних органів запроваджуємо цілодобову комендантську годину. Прошу
завчасно вирішити свої справи, а також зробити необхідні запаси продуктів та медикаментів. Звертаю увагу, що комунальники, лікарі та правоохоронці працюватимуть у штатному режимі. В адміністрації також повідомляють, що на час дії комендантської години в'їзд і виїзд із міста буде заборонено. Тетяна Олійник, 5 канал. Трагічний день для Херсонщини. Минулої доби ворог здійснив майже сотню обстрілів в області, поцілив по місту 16 разів. Нагадую, це була, щойно ми побачили матеріал і наслідки цієї атаки. Гарна гра. Починай спочатку. На Кубані другий день поспіль палають об'єкти нафтової промисловості. Цього разу Ільський нафтопереробний завод. Ймовірна причина інциденту – удар невідомого безпілотника, заявили в екстрених службах. Очевидці кажуть, що близько третьої ночі чули три акцентовані вибухи. Згодом спалахнула пожежа. Вогонь охопив понад 500 квадратних метрів. Для гасіння залучали спецтехніку. До ранку стихію вдалося приборкати. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Нагадаю, напередодні невідомий безпілотник атакував нафтобазу поблизу порту Тамань. Це за 15 кілометрів від так званого Кримського мосту. Від початку Великої війни Сили оборони України ліквідували на полі бою вже понад 192 тисячі російських військових. За даними Генштабу, напередодні українські захисники успішно демілітаризували 650 окупантів. На купу залізяча перетворили ще 5 російських танків. Також спопилили 17 бойових броньованих машин. Уже не стріляють ще 16 ворожих артилерійських систем і 3 реактивні системи залпового вогню. Не врятують московиті від українського прицілу ще 4 комплекси протиповітряної оборони. Крім того, Небесна Варта збила ще 18 безпілотників противника. Металобрухтом спочивають на полі бою ще 21 одиниця автомобільної техніки і 7 одиниць спеціальної техніки країни-агресорки. Українська авіація напередодні 13 разів ударила по місцях концентрації московитів, а ракетники і артилеристи уразили 3 склади боєприпасів загарбників. Як звітує в ранковому зведенні Генштаб, минулої доби наші бійці відбили близько 40 атак росіян на 4 напрямках, а саме на Лиманському, на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. У невдалий наступ пішли окупанти неподалік Білогорівки на Луганщині, поблизу Нью-Йорку і Сєвєрного на Донеччині. До того ж, ворог завдав авіаудару по населеному пункту Кізомис Херсонської області. Один із найгарячіших напрямків фронту – Горлівський. Ворожа артилерія там майже не замовкає. Проте дістати позиції українських захисників окупантам не вдається. Тоді намагаються потрапити в тил, запускають диверсійні групи. Проте і тут успіху немає. З піхотинцями, які боронять позиції на цьому напрямку, спілкувалася наша Ольга Калиновська. Її репортаж з передової далі. Тут потрібно бути гарним водієм, щоб виграти змагання з болотом Донеччини і таки дістатися на позиції, з яких неозброєним оком видно тимчасово окуповану Горлівку. З окопами легше. Так, під ногами калюжі та бруд, але ґрунти тут не сипучі. Глина та камінь, тож тягнути на берцях кілограми болота бійцям не доводиться. Дощі шкодять москалям, нехай їм і шкодять, тому щоб вони бронетехніку не тягали в них по полях. Що бачите? Бачимо тишину і спокій. Тишу та спокій тут бачать нечасто, хіба в таку погоду, як сьогодні. Дрібний дощ заважає роботі аеророзвідників, а без їхніх очей не працює артилерія. Натомість є інша небезпека – диверсанти, які, користуючись туманом, можуть підповзати до позицій захисників. Вистежуємо ворога, погода трошки не підходяща, туманчик трошки погано видно, але вистежуємо рух, пересування, щоб часом десь, може, не підходив. На кожній спешці в спостережному пункті багато зброї та набоїв і чимало гранат. На випадок, якщо ворожі розвідники таки підповзуть до окопів ближче. А зараз саме проблематичніше для нас є те, що бачите, все позеленіло. Білий день дуже важко розгледіти противника і, скажімо так, як він пересувається і що він проводить.
Саме тому обидві сторони час від часу прострілюють Зеленку. Коли дощі і туман, у цих краях постійно чути кулеметні черги. Дістати армійців на добре укріплених позиціях окупанти не можуть, хоча мають перевагу, панівні висоти, відриваються на тваринах. Нещодавно, розповідає Руслан, росіяни знищили диких кіз, які мирно паслися між позиціями. Та що туди попадає, то фактично все щезає, воно вже не вертається. З Цірікона постійно працює снайпер, постійно працюють очереді, час від часу прилітають міни. І з таких керунків, що фактично не чути. Ловля на живця, точніше на манекена. Цей манекен за моєю спиною бійці називають Путін. І саме він розрахований на снайпера. Якщо підійти ближче і подивитися, він повністю прошитий снайперськими кулями. Проти снайпера у бійців є серйозніша зброя – німецький кулемет «Браунінг» калібр 12,7. Тиждень тому ним армійці рознесли позицію стрільця. Пробиваємось непогано. Точність теж непогана. То, що єдина проблема – він тяжкий. Бігти ним наступ – це... Важить? Досить важить. 30 кілограм. Угу. А так з ним працює безвідказно. Хочуть? Ну, хочуть. Дістати нас, напевно, хочуть. Так само, як і ми хочемо їх дістати, так само і вони нас хочуть. Ну, з кулемета вони практично нас не можуть дістати. А ці позиції захисників росіяни намагаються дістати з міномета калібру 82, використовуючи панівні висоти. Саме тому неподалік спостережного пункту лежить свіжа деревина. Будуть укріплюватися, кажуть бійці. Кожен день більше. Саме міни ви маєте на увазі? Так, міни. Ми поки визвонимо свою артилерію, дамо їм координати, вони вже їх там не будуть. Вони прийшли з мінометкою, розставили маленькою 82-ку. Прийшли, кинули пару мін. Щоб остудити запал росіян та зменшити на териконах присутність мінометників, армійці беруться за РПГ, в які заряджають міни калібру 82. Таку зброю називають перекрутами. Сьогоднішня ціль – ворожий бліндаж. З перекрутом більш ефективніше, більше наносить шкоди. Якщо не сильно укріплений блінтаж, трошки його покалашматить. І, до речі, дуже багато осколок. По обіді дощ потроху стихає, починає працювати артилерія з нашого боку. І бронетехніка з російського. Може бути, що то бах. В активний наступ на цій ділянці фронту російська піхота не йде, хоча армійці до нього готові. На питання, чого чекають найближчим часом, бійці Королівської бригади, посміхаючись, відповідають. Перемоги. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Марін, 5 канал.